кого залежить запуск торф'яних котелень у Тернополі? Днями товариство «Тернопільтепло» отримало позитивні висновки державної екологічної експертизи, які підписав заступник міністра екології та природних ресурсів України. Тож, за ким остаточне рішення та чи працюватимуть котелі на торфі вже цієї зими, спробуємо з'ясувати у нашій студії. Отож, поруч зі мною Андрій Чумак, директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» та Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, важливий документ, який днями дещо нашумів, тому що за підписом Міністерства екології ми отримали позитивні висновки державної екологічної експертизи. Власне, підприємство, яке будувало, так, і, можливо, буде запускати ці котельні на альтернативному паливі, в принципі, розуміємо, що це таке зелене світло для них. Пане Андрію, чи як можемо ми трактувати цей документ, і чи це певне остаточне рішення? Тому що ми чекали довго громадських слухань, далі ми чекали цієї експертизи. Чи це вже всі готові документи, які дозволяють процесу бути запущеним? З точки зору законодавства, яке обумовлює процедуру будівництва цих котелень, то це практично всі документи. Ми, звичайно, сперечалися з Державною екологічною інспекцією щодо того, що ми вважаємо, що правильніше було б оформляти всі документи у сфері законодавства про містобудування, але суперечка наша відбувалася в цивілізований спосіб через суд. На сьогоднішній день ми фактично виконали таким чином вимоги екологічної інспекції щодо правомірності завершення будівництва. Це стосується двох об'єктів – котельні по вулиці Київській і котельні по вулиці Івана Франка. Тобто цей документ, який в мене зараз тут є, який я отримала перед ефіром, дозволяє завершити будівництво цих котелень, так? Так, але ж не дозволяє їх ще запустити. Ні, ми згідно процедури, яка встановлена, мусимо, виходячи з тих документів, дати запит до екологічної інспекції, що ми отримали дані документи, і запитання, яким чином правильно нам далі оформити в себе на підприємстві дозвіл на продовження будівництва, яке ми наказом зупинили. Тобто ми будемо знати, яким чином правильно це зробити, після того, як отримуємо відповідь. Така процедура. Тобто ми повідомляємо про те, що наявні такі-то документи, яким чином нам діяти. На сьогоднішній день, якщо виходити з законодавства, яке діяло на момент початку будівництва, то ми не бачимо якихось перепон щодо того, щоб завершити будівництво за двома котельнями. Експлуатація котелень – це інший крок, який потрібен для того, щоб отримати повну пакет документів дозвільних для виробництва теплової енергії з використанням будь-якого виду палива. Тобто це крок, який полягає в тому, що проводяться фактичні вимірювання, надаються всі підготовчі документи, необхідні для того, щоб довести, що все, що зроблено, відповідає тому проекту і тим деклараціям, які є в наших ОВНСах і в висновках екології, яка підтвердила, що декларації наші відповідають законодавству. Тобто це у вас є пакет документів великий. Чи правильно я розумію? У нас є 5 котелень, які вже збудовані, і є 2, які будуються. Щодо цих 2, які будуються, власне, була суперечка, аби їх не добудовувати і призупинити будівництво. Тепер ми маємо фактично дозвіл, аби їх добудувати, але щодо експлуатації ми ще по жодній не маємо офіційних документів і підстав, щоб вже працювати з ними, так? Звичайно. Пане Оресте, ви знайомі з цими документами від міністерства, так? Чи не було у вас зауважень? І чи є там пункти про узгодження з громадськістю? Тому що, ну, власне, можливість так добудувати котельні, ми чули і знаємо про суттєвий супротив громадськості, так, це не новина. Як ви аналізували ці документи, чи зі всім погоджуєтеся, і що залежить зараз від вас? Яка далі ситуація в області? Що ми можемо після київського рішення міністерства ще на щось вплинути? Я представляю, крім того, що управління екології, ще й управління екології як дозвільний орган. Робота дозвільних органів чітко регламентована рядом законів, зокрема законом про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, ну і, звичайно, вже галузевими законами. Які тут дозволи ви давали, яке ваше рішення в цій сфері? Зараз до нас надійшли, вірніше, то тривалий час вже розглядаються матеріали, обґрунтовуючи, спочатку, звичайно, матеріали інвентаризації викидів, тоді обґрунтовуючи матеріали на отримання дозволів на викиди.
Це, власне, в даному випадку є основний екологічний документ, який дозволяє здійснювати викиди. Тобто далі експлуатацію вже, так? Далі експлуатація, хоча я цілком згідний з паном Андрієм, що там багато ще інших документів потрібно в інших галузях. Так ось, відносно висновку Державної екологічної експертизи. Висновок виданий спеціально уповноваженим органом, і ми не маємо можливості ревізувати цей висновок, якісь свої зауваження з цього приводу робити. А як дозвільний орган, зобов'язані брати цей документ до уваги як одна із підстав надання дозволу на викид. Громадські слухання для вас? Тепер відносно громадських слухань. Отут є досить така велика прогалина в правовому полі. Україна ратифікувала Орхуську конвенцію, яка зобов'язує приймати рішення з урахуванням позиції громадськості. Так. І ми зобов'язані виконувати як держава, і ми безпосередньо як державний орган Орхуської конвенції враховувати. На жаль, на рівні підзаконних актів багато чого не врегульовано. Тобто ви не враховували рішення громадськості? Чи даруйте, ми ще не підійшли до етапу надання врахування думки громадськості, хоча чому ж не враховуємо? Я приведу приклад. У нас відбулося цілком нещодавно засідання громадської ради. Громадська рада прийняла радикальне рішення. Громадська рада при управлінні і десь дослухатися маємо. Хоча досить складно. В даному випадку ще є один момент, про який би я хотів розповісти. Ми поки що керуємося нормативно-правовими актами 90-х років. І для видачі дозволів на викиди для таких об'єктів розглядаємо тільки 5 показників. Ці 5 показників нормуються, контролюються лабораторними методами. І крапка. Тому десь переходити в площину інших викидів ми не маємо права. І незважаючи на те, що громадськість апелює до нас і каже, що там ще є такі викиди, і літки, ароматичні речовини, і сажі, і так далі, науковці це підтверджують. Але ми, як дозвільний орган, розглядаємо все таки цей спектр викидів, який передбачений інструкціями. А в який термін ви маєте видати цей дозвіл на викиди? Ну, першопочатково розглядаються матеріали на дозвіл 30 днів, а далі вже повторно 5 днів. Отже, ми розглянули, але в процесі розгляду матеріалів до нас надійшла офіційна інформація про те, що громадяни звернулися до судів. І оскаржується рішення. Так, давайте ми послухаємо цей коментар, тому що активісти нам прокоментували оскарження свого рішення у Печерському суді Києва. Хто видав експертизу з такими даними, ми не розуміємо. Інше діло, що ми зв'язувалися з інститутом Мерзєєва, який складової експертизи, нам повідомили, що вони робили документи по тих даних, які дали їм Тернопільтепло. Тобто тут можливо, що Тернопільтепло дали такі документи, які дозволяють отримати експертизу. А враховуючи те, що експертизу отримати в наш час за підписом замміністра доволі важко. Ми розуміємо, яких вартувалося зусиль, але ми розуміємо, що ми маємо блокувати своє здоров'я. За нас цього ніхто не зробить. Тому ми питали судове скарження на розгляд суду. Як він вирішить, так і буде добре. Київський Печерський окружний суд. Мене обурює той факт, що в експертизі зазначено було, що жодних зауважень від людей не було. В експертизі показано, що було двічі організовані позитивні для котелень громадські слухання. В 16-му році і в 17-му році. Двічі. Тобто це настільки підтасовка фактів, ну це коли вже навіть не смішно. Ну, бачимо, про що говорять активісти, що щодо 5 котелень вони оскаржують це рішення. Отже, ви чекаєте висновку суду.
так, оскільки в даному випадку діє пряма норма закону про дозвільну систему в сфері господарської діяльності, якою передбачено, що в разі судових процесів стосовно суті питання призупиняється розгляд дозвільних документів. Тобто ми не маємо права казати так, ні, прийняв, не знаєш, як робити, роби по закону. Чи правильно я зараз розумію, що все залежить від рішення суду зараз? Чи взагалі працюватимуть, чи будуть введені в експлуатацію ці котельні? Пане Андрію. Звісно, суд і рішення суду – це цивілізований спосіб вирішення суперечок, в яких сторони мають різні позиції. Так, тому що пан Орес не дасть дозвіл, якщо не буде позитивне рішення суду, так? Якщо він не дасть дозвіл на викиди, значить не буде експлуатація котелень. В мене така логіка думок правильна, так? Ну, вона, звичайно, правильна, але пан Орес підтвердив, що висновки державної екологічної експертизи не є підставою для отримання дозволу на викиди. Це є підставою для доведення того факту, що будівництво здійснено виходячи з наявної експертизи. Хоча ми на сьогоднішній день ще не маємо апеляції, яка не говорить про те, що будівництво можна було здійснювати. У нас були висновки, тільки Держукрінвестекспертизи, яка є в законодавчому полі закону про регулювання містобудівної діяльності. Експертні висновки щодо того, що наша ВНС відповідає вимогам закону, ну, екологічним вимогам законодавства України. Тепер ще ці висновки підтвердило Міністерство екології. У нас, тому я думаю, що це рішення суду буде враховувати ці речі. І крім того, інвестор буде захищати свої права своїми позовами щодо того, що він підготував всю необхідну документацію. Так, але тут ще важлива також і думка громадськості. Так, якщо Міністерство екології не врахувало думку громадськості і рішення громадських слухань, значить, в принципі, громадяни мають шанс оскаржити це рішення, тому що ми знаємо про негативне сприйняття населенням експлуатації цих торфяних котелень. Так, ми знаємо, але ми маємо формальні обставини наступні. Були громадські слухання, які проводилися відповідно до процедур закону про місцеве самоврядування в Україні. Там це обумовлено. Вони вилилися рішенням сесії Тернопільської міської ради, яке звучить приблизно коротко так, що заборонити будівництво і експлуатацію до отримання всіх дозвільних документів. Оце є результат громадських слухань. Тобто у нас є рішення міської, тому що відповідно до положення про громадські слухання в Тернополі, так, громадські слухання, результатом громадських слухань має бути висновок, який подається на міську раду. Вона за його результатами приймає позитивний або негативний висновок. Тобто міська рада – це є представники іншої частини громадськості, яка, можливо, виступає за будівництво котелень, які обрані в законний спосіб, і які прийняли від імені тих людей, які обрали рішення от таким чином. Тобто рішення звучить буквально таким чином, заборонити будівництво до отримання всіх передбачених законодавством дозвільних документів. Так що ми знову вертаємося до того самого, що треба виконувати закон. І все. Ну, я ще би хотів повернутися до теми висновків Державної екологічної експертизи, власне, тих висновків, які оскаржує в судах громадськість. Так. Для нас це є важливий документ. Важливий. Дуже важливий, оскільки при його відсутності не можна вважати законним будівництво і введення в експлуатацію об'єктів. Якщо такий висновок є і в разі, ну, скажімо, визнання судом його правочинним, то тоді, зрозуміло, вся оця надбудова залишається. Якщо ж висновок скасується, то тоді автоматично введення в експлуатацію, законність введення в експлуатацію під великим запитанням. Що буде, якщо суд прийме рішення не на користь громадян? Ви не дасте всі дозвільні документи? Ми будемо діяти виключно по закону. Будемо діяти виключно по закону, а спілкуючись постійно з громадянами, знаючи їхні настрої, то я прогнозую, що на тому не закінчиться знову, напевно. Ну, виходячи навіть з досвіду засідання останньої громадської ради при управлінні, я не думаю, що хтось зупиниться, очевидно, далі, щоб тут поїхати.
Я розумію ваші дипломатичні настрої, тому що, власне, Міністерство екології, так, це також безпосередньо і ваше керівництво, можемо так сказати, тому, в принципі, їхнє рішення десь також і вам складно коментувати. Ми будемо стежити за тим, як розвивається процес. 20 грудня вже відбудеться перше судове засідання. Таких судових засідань має бути 7, наскільки ми розуміємо, з кількості поданих оскаржень до суду Київського, Печерського. Ну, наскільки я зрозуміла, що, можливо, не ключове, але вагоме значення у тому, чи будуть введені в експлуатацію ці котельні, власне, також залежить від суддів, які вестимуть цей судовий процес. Зустрінемося у цій студії завтра, у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.